просили, Люба Олексіївна, письмо дайте, що ми на дороги попросили. Так, я зачитаю, я на дороги ми просили, на все ми просили вже. Я отримала відповідь із обласної ради. Ні, навіть, я не так кажу. Зверталася до голови обласної ради, служба автомобільних доріг дала рішення, тобто відповідь на звернення. Ну, вони дякують, що ми звертаємося, але в 2017 році доведеними Укравтодором планами робіт не передбачено фінансування робіт з капітального ремонту чи поточного середнього ремонту зазначеної автомобільної дороги загального користування за кошти державного бюджету. Я зверталася по поводу дороги Решетилівка – Нові Санжарини – Хворощі. В зв'язку з обмеженим фінансуванням дорожньої галузі з державного та обласного бюджету служба доріг не може в повному обсязі профінансувати роботу з ремонту автомобільних доріг загального користування області. Хоча нам вона нічого не допомогла, нам допомагав тільки район. На сьогоднішній день проведення ремонтних робіт доріг місцевого значення найбільш реальним виглядає при залученні на ремонтні роботи коштів місцевих бюджетів або інших джерел фінансування. Згідно постанови Кабінету міністрів України від 9 серпня 2017 року номер 654 про внесення змін у додаток до постанови Кабінету міністрів України від 16 вересня 2015 року номер 712 автодорогу Т-1734 Решетилівка Нові Санжари Нехворощі переведено до доріг місцевого значення. Решетилівка, Лиман Перший, Стовбина Долина, Лемківка, так вона тепер зветься, та Нові Санжари, Нехворощі. Дорога, і так, що ця дорога ляже на наш бюджет.